На минулій сесії Чернівецької міської ради було прийнято програму покращення транспортного сполучення міста. Програма дає можливість тролейбусному управлінню придбати комунальний транспорт. Ми всі чітко усвідомлюємо, що покращити якість перевезень в місті Чернівці – це вкрай необхідно. На сьогодні я не хочу загострювати увагу на тих проблемах, які є з перевезеннями в місті. Наші громадяни нашої громади знають їх, і я впевнений, що лише той факт, що останні нові автобуси придбавалися в 2014 році, якщо не помиляюсь, свідчить про дуже багато. Сильно вплинула на розвиток громадського транспорту в Чернівцях пандемія. Звичайно, ми розуміємо, що наші перевізники, так як і комунальне підприємство, зараз працюють в режимі спеціальних перевезень і в тій чи іншій мірі несуть певного роду збитків. Але ми і пам'ятаємо те, що недалекому минулому ми мали і страйки, і невдоволення приватних перевізників, і бажання в якійсь частині надмірно збільшити тариф. Тому стратегічно важливо для міста мати в комунальній власності свій транспорт автобусний. Нові комунальні автобуси будуть задіяні там, де немає контактної мережі для електротранспорту. Перших 20 автобусів планують придбати і запустити на маршрути вже цього року. Наразі вже проводяться перемовини із продавцями автобусів. При міській раді створено відповідну робочу групу, яка вивчає технічні характеристики, відповідність автобусів до наших доріг. Буквально недавно був презентований автобус «Атаман». Це вже новітній сучасний автобус українського виробництва з імпортними комплектуючими. Ми розуміємо, що це унікальна можливість комунальному підприємству розпочати конкуренцію на ринку перевезень в місті. Також цей фактор вплине на перевізників приватної форми власності і змусить їх переглядати концепцію розвитку власного автотранспорту, переконаний Ігор Крохмаль. Ми розуміємо, що приватний перевізник в першу чергу піклується зараз про тариф. До речі, деякими представниками приватних перевізників вже озвучено те, що вони будуть готувати до міської ради надавати економічно обґрунтовані пропозиції тарифу приблизно в розмірі 10 гривень за одну людину. Також комунальний автопарк дасть можливість більш ретельно обслуговувати 16 пільгових маршрутів, на яких платні перевізники часто не дотримуються графіків. Разом з тим, ми чітко усвідомлюємо, що 20 автобусів не вирішать питання глобально з перевезеннями в місті, тому програма передбачає три етапи. Це 2022 рік ще 10 автобусів середнього класу. І 2023 рік також 10 автобусів середнього класу. І це вже буде концептуально новий автотранспорт. Пасажиромісткістю близько 80 людей. Є в Чернівцях проблема із електротранспортом. Тролейбусний парк зношений на 90%. Середній вік тролейбуса складає 21 рік. Ми активно зараз працюємо з Європейським інвестиційним банком і працюємо з Міністерством фінансів України для того, щоб ми потрапили в другу чергу кредитування, де ми виразили пропозицію придбати під 50 нових тролейбусів. Вже є позитивний висновок Європейського інвестиційного банку. Наразі очікується ратифікація угоди у Верховній Раді. І по найоптимістичніших прогнозах, цей процес може розпочатися до кінця нинішнього року. І до 2022 року тролейбусний парк в Чернівцях буде оновлений. Наразі в тролейбусному управлінні працює близько 1500 людей. Щодня виходять в рейс до 60 тролейбусів. Лариса Сергієва, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».